Я не сподівався, що в Маріуполі нас так приймуть. Люблю, обнімаю і жирним фломастером записую. Маріуполь – наше місто. Знову прибігаю, і нервово, і з народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка. На дорозі всіх підрізає, бо шансом салоні рубає. На фестивалі дуже круто, дуже багато людей. І для мене є саме основне змагатися з сценою, хто крутіший, рок, поп чи дискотека. Цього разу на виступі Дзізю перемогла сцена поп. Люди, дякую вам, завдяки вам ми перемогли. І ми дякуємо вам. Люблю тебе, моя кохана. Для міста дуже важливо організовувати щось, людей треба розважати, бо кожна людина має роботу, кожна людина має сім'ю і кожна має людина свої турботи. То все треба деколи відкидати, треба вміти відпочивати. І та людина, яка організувала для вас це, треба їй подякувати і сказати: «Слава Богу, ми тебе підтримуємо». Море, люди, я сподівався, що ясно, що може когось більше знають, менше знають. Але йолки-палки, мега популярний хто? Дідьо! Хто ж іще і що? Я просто буду ходити між людей, буду вітатися з людьми, буду говорити з ними. Завтра поїду там на концерт і прийду знову в Маріуполь. Мені подобається. Скажіть, будь ласка, про новий фільм. Новий фільм називається «Дзідзю перший раз». Про такі мої сторони, яких я в житті ще не показував. Я покажу свою таку романтичну і глибоку душу. Людям буде дуже цікаво, особливо жінкам, дітям, дівчатам. Я відкриюся ще по-інакшому. Я знімаю за свої гроші, держава не підтримала, просив, не дали, але підтримують люди. Руки догори, за Маріуполь, будь-бай!